відчиняють ключі двері, ось настав цей момент. Ой, мама каже, ти чому не помив поли? А я кажу, мамі, вибач, але там були вони. То мікробики, мікробики займалися аеробікою, не звик поли помити. Послухай, послухай, не треба прибирай, треба краще з ними, знаєш що, гарцювай. Я не прибираю, прибирання не роблю, я людина дуже творча, творчий безлад я люблю. У кімнаті бутерброди, у кімнаті буде бруд, у кімнаті бутерброди, бутерброди я люблю. Ей. Мама, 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 каже, каже, мама, каже, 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 мама, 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 каже, мама, каже, каже, каже. Мама каже, ти чому не помив поли? А я кажу, мамі, вибач, але там були вони. Хто? Мікробики, мікробики займалися аеробікою, не зміг поли помити, не хотів їх убити. Мікробики, мікробики займалися аеробікою, не зміг поли помити, не хотів їх убити. Мама каже, каже, мама каже, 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 мама каже, мама каже, каже, каже. Мама каже, ти чому не помив поли? А я кажу, мамі, вибач, але там були вони. Хто? Мікробики, мікробики.